Одним підпільним гральним закладом на Львівщині поменшало. Оперативники припинили роботу підпільного салону ігрових автоматів у Новояворівську. Салон був розташований в орендованому приміщенні одного з громадських закладів у центрі міста. Правоохоронці вилучили більше 20 гральних апаратів та гроші, які були виторговані від організації азартних ігор. Початку цього року це вже другий випадок відкриття підпільного грального закладу на Львівщині. Гравці діяли як справжні конспіратори. Доступ до клубу був обмежений. Аби відвідати підпільний заклад, клієнтам необхідно було заздалегідь домовитися з власниками клубу. Утім, і це не допомогло.